Конфлікт довкола землі у Брюховичах. Поміж хвойних дерев на ділянці трохи більше 3 гектарів зносять недобудовану у 90-х школу. Тепер замість навчального закладу там мають збудувати реабілітаційний центр для військових. Щоправда, на переконання місцевих мешканців, новий користувач земельною ділянкою, а це Асоціація інвалідів захисників вітчизни «Львівська здравниця», має сумнівне походження, а її представники планують там збудувати значно більше об'єктів, серед яких нібито і комерційні. Селище Брюховичі, яке межує зі Львовом. Вулиця Широка, 2. Вздовж ділянки розміром 3,5 гектари простягається довжелезна огорожа. Заходити на територію не можна. Повсюдно заборонені наліпки та відеокамери. Щоправда, паспорта об'єкта будівництва немає. Здаля хіба видно, як за допомогою баштового крана розбирають чималу будівлю. Аби зрозуміти, що й до чого, прямуємо до приміщення місцевого народного дому. Там зібралися громада Брюхович, військові та представники Львівської територіальної громади, до якої з 2020 року належить селище. На переконання місцевих активістів, ще до створення Львівської територіальної громади, селищна рада Брюхович поспіхом передала в довготривалу оренду ділянку, а це понад 3 гектари, Асоціації інвалідів-захисників вітчизни «Львівська здравниця». Передань адміністративної реформи практично зі швидкістю світла за місяць часу Брюховицька селищна рада умудрилася припинити право користування громади цією ділянкою і передати це право користування підприємству громадської організації. Так, окрім того, змінити вид використання цієї ділянки. Члени громадської організації зобов'язувалися побудувати на цій території реабілітаційний центр для військових. Однак, кажуть мешканці селища Брюхович, що насправді буде за парканом, ніхто точно не знає. Їм лише відомо, що окрім соціального об'єкта, там мають збудувати і комерційну нерухомість. Проект далі, за межами нашого бачення, ми реально не знаємо, що там будується. Також забудовник заявив, що будуть там збудовані апартаменти, які перейдуть в готельне управління. Апартаменти – це те саме житло, яке просто де-юре несе статус нежитлового приміщення, і в якому можна жити рік, два, три, п'ять, десять – все життя. Єдине, що комунальні послуги, податок на нерухомість буде сплачуватись як за нежитлове приміщення. На згаданій ділянці також розташована споруда, яка була зведена в далеких 90-х. Це мала бути школа, однак її так і не спромоглися добудувати силами тоді ще Брюховицької селищної ради. Тепер новий орендар її демонтовує, вирішивши, що вона перебуває в аварійному стані. Має бути результати повторної судової експертизи, щоб зрозуміти, чи ця школа взагалі підлягає якби відбудові чи ні. Але до завершення судового розслідування і проведення цієї експертизи, розбирати школу, на мою думку, це є злочин. Тому що насправді ми не впевнені в тому, що ці всі експертизи попередні, які були проведені на замовлення Брюховицької селищної ради, ці висновки експертні, чи вони є достовірними. Сама ж громадська організація Асоціація інвалідів-захисників вітчизни «Львівська здравниця», якій передали земельну ділянку, це як кіт у мішку, переконують мешканці Брюхович. Мовляв, представників ГО ніхто і ніколи не бачив. Кілька разів я намагалася з'ясовувати через їхніх юристів, будь ласка, опублікуйте списки членів цієї громадської організації, яка там хоче щось будувати, але цю інформацію якби приховують і не надають громаді. І тому ми не знаємо, хто реально стоїть за цією громадською організацією. Чи це забудовники, чи реальні там учасники війни. Із представниками Асоціації інвалідів-захисників вітчизни «Львівська здравниця» намагаємося поспілкуватися і ми. Від коментарів на камеру чи телефоном члени організації відмовилися. Однак надали нашій знімальній групі письмову відповідь. Мовляв, ділянку їм надали законно, а усі звинувачення вони у судах опротестовують. З початком війни, а також дослухавшись до потреб громади, проєкт повністю переосмислено та перепроєктовано, і тепер він складається з реабілітаційного центру та готелю, який передбачає проживання. Жодних порушень не було. На вказану ділянку у жовтні 2020 року були видані містобудівні умови та обмеження на нове будівництво багатофункціонального комплексу громадського призначення у складі реабілітаційного центру для учасників ООС АТО. Вирубка дерев під об'єктами будівництва була проведена на підставі дозвільних документів.
Демонтажні роботи, як це й передбачено законом України про регулювання містобудівної діяльності, проводяться на підставі дозволу про виконання будівельних робіт. Також запитуємо в екс-голови Брюховицької селищної ради Володимира Доменського, яким чином тоді ще Брюховицькій селищній раді 2020-го лише за місяць вдалося передати земельну ділянку громадській організації і змінити її цільове призначення з обслуговування закладів освіти на ділянку житлової та громадської забудови. Екс-мер відповідає: на те були причини. Було прийнято рішення депутатським корпусом, керівництвом ради, про те, що доцільно земельну ділянку надати під громадську власну забудову, де мала бути, скажімо, спортивний центр, реабілітаційний центр, приватний дитячий садочок, мав бути супермаркет, там готельні номери, апартаменти. Була думка про те, що поруч будується термальний комплекс, він, в принципі, готельні номери, апартаменти було б цільно, скажімо, для того, щоб там могли ті люди, які будуть лікуватися і відпочивати, а мати можливість проживати. Це було створено для того, щоб були робочі місця і податки, і так далі, і так далі. Прокоментував екс-селищний голова і ситуацію довкола недобудованої школи, яку нині демонтує забудовник. Мовляв, в Брюховичах освітянський заклад будували в іншому місці, а недобуд, який у 90-х почала зводити тоді ще Львівська міська рада, згодом став аварійним. Це зараз купа різних маніпуляцій щодо того, що ту школу можна було відбудувати. Не можна було відбудувати. Висновок був 2008 року, зауважте, 2008 року, що школа знаходиться в аварійному стані, її необхідно розібрати точно до фундаменту, тому що в 90-х роках практично школа не була законсервована так, як було потрібно. От, дах там провалився, ось, постійно все замикало. Грибки і вологість знищили стіни, перекриття. Плити прикриття вже всередині почали падати. Вона була в аварійному стані. Навпаки, вимагалося про те, що цю школу потрібно демонтувати. Тим часом на зборах, де взяли участь громадськість та представники Львівської територіальної громади, визначили, аби юридичний департамент Львівської територіальної громади тримав ситуацію на контролі. Будемо шукати якісь нестандартні дії в господарському або в цивільному судочинстві. Тобто будемо разом з депутатами, з громадою приймати якісь рішення. За будівництвом на земельній ділянці, що розташована в селищі Брюховичі по вулиці Широка 2, стежитиме і наша знімальна група. Віталій Ковеле, Олег Гайсюк, програма «Очі».